Сьогодні в програмі поговоримо про безпліддя. Коли потрібно починати над цим замислювати? Як зробити дитину щасливою та водночас вихованою? Робимо уроки самостійно, поради спеціалістів. «99,9% жінок одразу після заміжжя мріють якнайскоріше стати матусею. І якщо очікувана вагітність не настає, починають панікувати. Але спеціалісти наполягають, що повинен минути певний час. Ну, з третього місяця панікувати не потрібно. Звісно, пара поженилась, прийшло час любити, создавать большую крепкую семью, вот, и подошло дело к зачатию. Хотят, стараются, не всегда выходит. После того, что первый месяц ничего не вышло или второй, не надо бежать к врачу. Совершенно. Але 3-4 місяці, півроку, рік – ці терміни суто індивідуальні. Не каждый цикл у женщины овуляторный, то есть не в каждый месяц может выйти яйцеклеточка. Вот. Может быть, в этом месяце как раз ее нет. Считается, что 2-3 цикла у каждой, даже самой здоровой женщины в год анавуляторные. В этом ничего такого нет. Лікарі говорять, що замислюватись над тим, що щось іде не за планом, слід починати десь після півроку сумісного життя. Може бути, слід купити тест на овуляцію. Якщо нігде нічого не болить, спробувати уловить тот момент, чтобы была овуляция. А если есть какие-то боли, то нужно сразу идти к врачу, не дожидаясь. Але й тоді діагноз безпліддя ставити зарано. Для початку вам запропонують заповнити анкету, яка може роз'яснити деякі особливості. Є такий у нас в історіях болезні вопрос. Количество контактів за неділю в середньому. Ну вот, удручающие ответы слышим. Может быть, статься так, что за вот эту неделю не уловится тот период, когда выйдет яйцеклетка. То есть контакта не произошло, яйцеклетка способна к оплодотворению всего сутки. Понимаете как? Вот. То есть частота половых отношений, она сейчас достаточно низкая, скажем, у молодежи. Та перш ніж звернутись до фахівців, ми впевнені, ви обговорите цю тему з подругами, бабусями, колегами і завіряємо, паніка від цього тільки зростатиме. Адже все це народні поради, які не дають відповіді на питання, чому не вагітнюю. Є такі совети, що потрібно пореже, жити половой жизнью, и тогда якобы все укрепится и получится. Вот я считаю, как пара живет, так они жить и должны. Это их индивидуальная, комфортная, ритмичная жизнь, в том числе и сексуальная. Вот. И не надо навязывать раз в месяц или два, или наоборот, там два раза в день. Это совершенно иные вещи. Вот. И каждый индивидуален. Один холерик, другой, наоборот, флегмат, который ждет и думает, не надо, надо или как. І тільки фахівець може вкупі ваших сумнівів, припущень та самі собі поставлених діагнозів виділити раціональне зерно і вирішити проблему. В цілому ми можемо поставити, як медработники, діагноз безплодія, якщо год пара жила не предохраняясь, стараясь, і беременность не настала. Вот тогда мы можем такой діагноз поставити. Кожна матуся мріє, щоб її дитина була щасливою, а до того ж вихованою і освіченою. Але іноді наше виховання дітей чомусь тільки засмучує і ні краплі не робить щасливими. Що ж робити? Потрібно обов'язково любити свою дитину і сприймати її такою, яка вона є.
вона особлива, тільки одна така на світі. Потрібно довіряти своїй дитині, поважати дитину свою, які б поступки вона не робила. Так що ж, скажете ви, зовсім не сварити? Треба обговорювати всі моменти, які відбуваються. Можна просто поговорити і зауважити на те, як би можна було зробити краще, як можна було б так поступити, щоб уникнути тієї чи іншої ситуації. Навіть якщо дитина маленька, але з півторарічного віку, цьому потрібно дитину навчати. Ви не повірите, перший шлях до розуміння з власною дитиною – це обійми. Адже фахівцями доведено, що дитина потребує в день не менше 17 ніжних дотиків. Тоді вона себе відчуває захищеною. Як можна частіше потрібно обіймати свою дитину, ласкати її, цілувати, гладити по голівонці, тобто передавати свою любов от такими тактильними відчуттями. Спілкування з дитиною повинно відбуватися обов'язково очі в очі. Тобто батькам потрібно опуститися на рівень дитини. Так вони краще зрозуміють один одного. Поруч з безмежною любов'ю застосовуйте у вихованні введення правил, яких без обговорень потрібно дотримуватись. Привчати свою дитину до порядку з півтора роки до шести. Потім вже буде пізно цьому навчити. І ще не заставляйте свою дитину робити те, чого, наприклад, не робите ви. Ну ось, наприклад, складати свої речі, а якщо ваші речі, наприклад, розкидані по всій кімнаті. Або заставляти дитину читати або вчитися, якщо ви самі цього не робите. І ніколи дитина не бачила, навіть що ви і книжку в руки не брали. Спілкуйтесь на рівних, враховуйте думку дитини. Завжди радьтеся із своєю дитиною, навіть по усім питанням. А що ми сьогодні приготуємо? Що б тобі хотілося? Ми будемо йти до магазину? Що нам краще купити? Або ми змінюємо обстановку вдома? Які краще меблі придбати? Тобто спілкуйтеся з дитиною, як і з дорослою людиною на рівні. Вірте в свою дитину. І ваші сподівання обов'язково здійсняться. Навчання – важка робота. Не забувайте, що ваша дитина від сприймання інформації на уроках, від виконання домашнього завдання може втомитися не менше, ніж ви від своїх обов'язків. І саме мета батьків – навчити дитину швидко та ефективно робити домашнє завдання. По-перше, подбайте про робоче місце дитини та чітко встановіть час виконання завдань. Чітко встановлений час, якому вони дотримуються. Також важливо, щоб розпорядок дня був незмінний, щоб дитина сідала виконувати домашнє завдання не лише в один і той же час, але і на постійне робоче місце. Це дуже дисциплінує дитину. Враховуйте умови виконання домашнього завдання. Задуха. Шум зменшує працездатність, прискорює втомлювальність дитини. Навчіться разом з дитиною визначати рівень складності домашніх завдань та розподілу своїх сил на їх виконання. Потрібно, щоб дитина сама визначила рівень складності виконання домашнього завдання і обрала перший предмет той, з якого буде йому легше почати свою роботу. Важливим є дозування часу при вивченні уроків. Якщо дитина попрацювала 25 хвилин, їй необхідно дати 5-10 хвилин на відпочинок. Дитина повинна обов'язково знати, в якій годині вона має сідати працювати і коли повинна закінчувати роботу. Для того, щоб не затягувати виконання домашнього завдання, маленького школяра не повинно нічого відволікати. На робочому місці не повинно бути зайвих речей, які б відволікали дитину від роботи.
Беріть активну участь у підготовці до виконання домашнього завдання. Розплануйте з дитиною послідовність роботи. Контролюйте разом із дитиною дотримання плану наміченої роботи. Допомагайте дитині, якщо вона зіткнулася з труднощами. Деякі мами у погоні за гарними результатами навчання проявляють надмірну ініціативу та перевантажують дітей. Не давайте дитині додаткових домашніх завдань. Не потрібно заставляти дитину переробляти класну роботу, навіть якщо вона не дуже охайно зроблена. І головне. Зберігайте тактовність, коли дитина виконує домашнє завдання. Завжди підтримуйте дитину, хваліть її, навіть за невеликі перемоги в її роботі.